говорити про цю ситуацію. Ми плануємо з народним депутатом України від фракції «Європейська солідарність» Олексієм Гончаренком. Пане Олексію, доброго дня вам. Вітаю вас. Як ви оцінюєте цю ситуацію з нашими взаєминами з поляками, з цим блокуванням кордону? Куди ми рухаємося, за вашим прогнозом? Оцінюю я, безумовно, це погано, нічого доброго в цьому немає. Але я би хотів закликати нас всіх до такого, знаєте, певного спокою. Ну, як спокою? Розуміння. Треба видихнути, бо я вже бачу і в наших соцмережах, особливо після цих там деяких обурливих лозунгів, які там деякі протестувальники польські використовували, такі антиукраїнські. Це викликало величезне обурення в українців, і це зрозуміло. Але давайте не забувати одну річ. Перше, ну, у всіх цих блокуваннях приймають участь декілька тисяч людей, поляків. Тобто це одна десятитисячна від населення Польщі. Це не є абсолютно якимось мейнстрімом. І ну, одна десятитисячна може бути де завгодно будь-яка. Тому тут треба просто це розуміти. Друге, це те, що ми можемо, нам дуже не подобається, коли вони там, ну, це блюзнірство, розсипають наше зерно, і коли там, ну, це абсолютно неправильно і недобре. Але давайте не забувати, що на східному кордоні нас просто вбивають. І посваритися ще собі і мати проблему на західному кордоні, ну, це останнє, що Україні потрібно в тих умовах, в яких ми є сьогодні. Давайте просто це пам'ятати і бути дорослими, і відповідно ставитися до цього. А звичайно, що це був виклик. Звичайно, що український уряд має тут відпрацювати. І ну, тут показуєте зараз якраз кадри цього протесту. Ви бачите, скільки там цих протестувальників. Це не ніяка невелика кількість. До речі, просто щоб розуміли глядачі, чому це відбувається, щоб не думали, що це все абсолютно там всюди антиукраїнське. Це величезний зараз протест фермерів по всьому Євросоюзу. Це всюди. Це у Франції, це в Німеччині, це всюди відбувається. І просто у Польщі воно перетворилося на таку більш політичну історію, враховуючи, що Польща тільки що пройшла парламентські вибори, такі дуже важкі, в такій дуже важкій боротьбі, там змінилась влада, але в них вже в березні наступні вибори місцеві. Тобто там це все сильно політизувалося. І я думаю, не без участі Росії, там було це заточено на саме антиукраїнські такі певні настрої, були там розповсюджені. Тому просто треба це розуміти. Безумовно, треба також захищати свої права, але нам не треба абсолютно впадати в якусь там, да, ну, там образу на поляків, сваритися з Польщею, ще щось. Це останнє, пане Олексію, що можна пане зробити. Воно то так, ви кажете, що невелика кількість бере участь в цьому, так, і ми бачимо по картинці. Але є таке народне прислів'я, ложка дьогтю може зіпсувати бочку меду. Ви знаєте це чудово. І ось журналіст Віталій Портніков, ви так само знаєте, він пише про те, що зараз закладається підґрунтя для серйозного конфлікту, я б сказав, навіть до цивілізаційного провалля між двома сусідніми країнами, що тільки сприятиме успіхам Кремля. Ви кажете про місцеві вибори у березні, але ми розуміємо, оскільки задіяний російський чинник, Росія просто так це питання не залишить. Очевидно, буде педалювати цю тему. І от питання, чи зможемо ми в цих умовах знайти спільні точки дотику, забути всі розбіжності, які от зараз трапилися на підґрунті аграрного питання, так? І все ж таки зрозуміти, що нас більше об'єднує і є більше спільного проти Росії, аніж те, що нас може роз'єднувати. Дивіться, давайте робити те, що залежить від нас. Давайте, що знаєте, дуже добре щось там вимагати від поляків, але давайте зробимо свою частину роботи, нашу частину роботи. Не робити заяви, це я говорю до політиків і до президента, і президент Генеральної асамблеї ООН виступив критично щодо Польщі, що було величезною помилкою, бо це дало величезний пас якраз російській пропаганді. Ви вважаєте, що краще було мовчати, пане Олексію, щоб краще було мовчати, не говорити, не коментувати? Сказати, що Польща працює на Москву, ну це було останнє, що можна було сказати. Тому що в Москву там в цілому теж ненавидять, за невеликими винятками. І так треба, якщо навіть це казати, то казати за зачиненими дверима, пояснюючи наслідки, а не кидаючи з найбільшої трибуни світу виклик всій країні. Тому це було неправильно, це була точно помилка.
Тепер що можемо робити ми, власне? Ну, ті, хто не постити в соцмережах, ці пости ненависті там до поляків, які я вже бачу, які от вони там такі з дуже негарними словами і всім іншим. Ну, це величезна дурість. Це все розмухує цю історію. Так, нам треба стиснути зуби і в якомусь сенсі перетерпіти. Пане Олексію, але от дивіться, коли зараз лунає критика з боку Польщі, так, що м'яч на нашому полі, що наші дії, що це підриває, зокрема, так, ринок польський, який пов'язаний з Німеччиною. Але чомусь поляки не говорять про те, що за їхніми ж даними агропродукції з Росії було втричі більше імпортовано до Польщі, аніж з України. Чому ніхто не згадує про це в Польщі? Чому стоїть наша ситуація їм на чолі, але вони не розбираються стосовно того, як до них потрапляє зерно з країни-агресорки, що воно там робить, куди вони йдуть, де і хто на цьому заробляє? От поясніть. Ми ж розуміємо з вами, що зараз наш ефір не дивляться поляки, правда? Ну, тобто ми зараз так, цей меседж, але кому, от ви кажете, кому що його, краще стіпити зуби і мовчати. Адресуємо. Але ми говоримо про те, що тут користаються ситуацією росіяни. Ну так вони користаються якраз тим, що ми, якщо ми входимо в клінч, вони цим точно і скористаються. Давайте зробимо від себе, щоб від нас залежить не входити в цей клінч. Ну у нас немає шляху. Ну куди нам входити в клінч на західному кордоні? Ну ми свідомі люди. Ми розуміємо, в якій сьогодні ситуації знаходиться Україна. Ну давайте там ще собі створимо вже величезну проблему. Пане Олексію, ну, нічого не створимо. Що буде далі? Проблема я не, на кордоні. Я не кажу не вас. Я не про вас говорю. Я звертаюся до наших глядачів, до всіх. Я всі розумію емоції. Але ну, зараз ці емоції треба стримати. Треба згадати, як десятки тисяч поляків приїхали на кордони приймати наших жінок і дітей. Треба згадати, що Польща була країною, яка і сьогодні є країною, яка по відношенню до свого ВВП віддала одне з найбільших нам, і все, що могла, в тому числі військовому сенсі, віддала. І треба, да, ну, можуть бути десь там конфлікти, суперечність. Ні в якому разі це не можна переносити на поляків і на Польщу. Да, окремі польські фермери, да, окремі якісь політичні польські сили. Така в наша, немає, вибачте, ідіотів всередині країни. Ну, я бачу, я поляків не називаю ідіотами, пане Олексію. Ні, я називаю це, що там є люди, є... Я їх називав корисні ідіоти для Росії. Це завжди так радянські союзи. Ідіоти створили для нас велику проблему на даному етапі. Пане Олексію, давайте поговоримо про те, що чекає найближчим часом. Ми знаємо, я ставлю запитання, тому що посівна так наближається. І чи ось ці фермери, які зараз блокують кордон, чи повернуться вони на поля для того, щоб займатися посівною безпосередньо своїми справами, так? І чи може ця історія вгамуватися вже після, от чітко влягтися, тому що є політичний чинник, пов'язаний з місцевими виборами. Після їхнього проведення, чи може ця ситуація вгамуватися? Ну, куди повернуться ці фермери, я не знаю. Там я взагалі не впевнений, що там всі прям фермери. Я думаю, що там є і просто штатні провокатори. Щодо впевнений, що після місцевих виборів стане легше. Бо польський уряд, я думаю, що він буде більш серйозно реагувати і вже намагатись вийти з цієї ситуації. Бо Туск дуже розумна людина, польський прем'єр. І він чудово розуміє, що те, що зараз відбувається, не є добре ні для України, ні для Польщі. Однак він теж заграє з цими настроями, тому що йому потрібні голоси. Йому дуже важливо зараз після перемоги на парламентських виборах закріпити це на місцевих. Тому я думаю, що в квітні місяці ситуація має стати кращою. І треба цей час перетерпіти. А в нас які ще опції є? Ну, давайте там, що ми, ну, давайте заборонимо там щось, давайте розсваримося з ними, давайте теж щось перекриємо. Ну, давайте. Ну, ми ж розуміємо, що це, ну, ми, на жаль, не в тій ситуації зараз, просто не в тій ситуації. Складно, але ми почули, пане Олексію, одним словом, панове глядачі, от як закликає народний депутат Олексій Гончаренко, давайте трошечки вгамуємо свої емоції і наберемося терпіння. Спасибо. А весь свій негатив на русню. Гаразд. Ну, русня, очевидно, і там прописалася, тому давайте шукати русню серед поляків. Я зараз там вона всюди є, на жаль, да. Почула. Пане Олексію, дуже дякую вам за включення. Глядачам нагадаю, що це був народний депутат від фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. І обговорювали ми ситуацію, яка склалася у нас на кордоні з поляками.